звати мене Лісовська Тамара Васильівна. По професії я вчитель історії. Щойно нам привезли купу дрів, за які ми дуже дякуємо. Бо ми переселенці, звичайно, що нам дуже важко. Ми дуже дякуємо Карітасу за вчасну допомогу, за всю гуманітарну допомогу, за продукти, за гуманітарні і за гігієну. Нам це дуже допомагає в цей тяжкий час. Самі ми родом із Миколаївської області, Миколаївського району, зони бойових дій, із першої лінії оборони.